А, вибачте, Павло Розенко. Будь ласка, пане міністр. Шановні народні депутати, безумовно, можна формально сказати, що на сьогоднішній день існує щонайменше дві програми, які захищають людей від підвищення цін на житлово-комунальні послуги, на підвищення цін на газ тощо. Це система адресних субсидій, які працюють сьогодні, і система компенсації підняття тарифів, яка була прийнята півроку тому, коли людям, в яких дохід є на члена родини менше прожиткового мінімуму, компенсується вартість підняття цін на житлово-комунальні послуги. Але сказати безумовно, що ми і я особисто задоволений, як працює ця система субсидій, очевидно, що не можна. На сьогоднішній день в систему субсидій залучено трошки більше 1 100 000 людей. Хоча, якщо взяти формально хоча б, то за нашими розрахунками в ній на сьогоднішній день має бути щонайменше 3 мільйона людей. Очевидно, що такий стан є незадовільний. Прошу, дайте завершити. І очевидно, що такий стан є незадовільний, бо люди елементарно не довіряють сучасній системі соціального захисту від підвищення цін. Тому буквально на останній нараді з підголуванням прем'єр-міністра України були запропоновані конкретні механізми мною від Міністерства соціальної політики щодо докорінного реформування системи субсидій України. І така реформа системи субсидій в Україні буде здійснена, я сподіваюся, найкоротший термін. Ми будемо спрощувати процедуру надання субсидій, ми будемо знімати системи субсидій зайві критерії, які обмежують права людей на отримання субсидій. Ми зробимо систему субсидій в Україні відкритою, простою і зрозумілою для кожної людини. Це буде зроблено буквально найближчим часом, і ми таким чином відновимо довіру суспільства до системи соціального захисту населення.